Це «Ранок вдома». Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами. Сьогодні, як і завжди, будемо ми з вами від 7:30 до 10 години. А в суботу та неділю наш етер триває на годину довше – до 11. Аби не загубити корисну інформацію з наших етерів, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах – у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Там зберігаються всі наші матеріали. А зараз традиційний четверговий книжковий огляд. Сьогодні у центрі уваги роман Євгенії Кузнєцової «Драбина». Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Книга, про яку я хочу сьогодні розповісти, змусила мене реготати вголос. А це, повірте, не часто трапляється. До вашої уваги – блискучий реалістичний роман «Драбина» від української авторки Євгенії Кузнєцової. Текст визнали книгою 2023 року за версією літературної нагороди BBC. Премія існує з 2005-го і щороку визначає україномовні літературні твори. Над книжкою «Драбина» Євгенія почала працювати ще до повномасштабного вторгнення. На початку твір мав робочу назву «Колгосп» та був про людей, які мали утопічне уявлення про спільне життя. І через це купили будинок, в якому мріяли всі разом відпочивати. А в реальності вжитися один з одним вони зрештою не змогли. Після вторгнення та хвилі релокації цивільного населення з України авторка зрозуміла, чому персонажі могли приїхати до того будинку. Вони тікали від війни. І так, трошки змінивши обставини, залишивши характери персонажів, Євгенія Кузнєцова дописала роман. Уявіть собі таку картину. IT-спеціаліст Толік живе в Іспанії і працює дистанційно у нещодавно придбаному омріяному будинку. Російське вторгнення в Україну та постійні обстріли Харкова змушують родичів в березні 2022 року евакуюватися з країни та шукати прихистку у Толіка. Разом з Толіком у будинку відтепер живуть мама Ліда з двома кицьками, Зусею та Друсею, дядько Анатолій Степанович без ноги на інвалідному візку, двоюрідна тітка Григорівна із собакою Владіком, старша сестра Іруся та її подруга Поліна. Цитата. У цій родині не вміли говорити слів співчуття. Ні про собаку, ні про значно більші втрати. Найпросвітленіша була Іруся. Її цьому навчили за гроші. «Ма, ну давай ти!» «Та що я скажу?» – підняла очі на Ірусю мама. «Ну, щось та скажи!» «Ех, я любив, як він їв!» – ознався натомість Анатолій Степанович. «Ото вимажеться увесь, зубів половини нема, а ще й просить!» «Я його умивала», – зітхнула Григорівна. «Хто його умиватиме?» «Боюсь, ніхто», – мовив Толік. Іруся зиркнула на брата. Григорівна знов затулила лице руками. «Я чолочку його любила», – невпевно сказала мама. «Руками тронеш, а воно як вроді дитина». «Іро, в тебе в таке волосечко було маленькою. Я його заплітала, я тебе згадую». «Дякую, мам», – сказала Іруся. «Мені Владік не подобався як особистість», – озвалася Поліна, відірвавшись від екрану свого телефона. Але він її не приховував. Як боявся – трусився, як бісився – витріщав очі і гавкав. Не було в нього ніякого лицемірства, як у нас всіх. Тож, на нас очікує цікавий і, я думаю, знайомий кожному досвід вимушеного спільного проживання рідних, але різних за вдачею та віком людей, кожен з яких по-своєму проживає війну на відстані. Моя порада – хай дешева сім'я 21 століття, чудовий роман «Драбина». На цьому все. Дякую національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.